Ви надалі дивитеся марафон «Єдині новини». Українські телеканали разом мовлять в ефірі на супутнику, в інтернеті та в додатку «Дія». Зараз в ефірі «Інтер». Я Олександр Просяник. Масштабна евакуація на Харківщині. Волонтерам за один раз вдалося вивезти з окупованого Куп'янська, Великого Бурлука та Вовчанського району аж 1500 людей. Вони 3 місяці з перших днів повномасштабного вторгнення були під прицілом російських солдатів. Як жили, що їм розказували і що нав'язували, дізналася Світлана Шикера. Про те, що буде відбуватися евакуація, людям повідомляли через телеграм-канали. Збирали заявки, попросили під'їхати до Печеніської дамби. Саме вона відділяє українську частину Харківщини від окупованої. Ось волонтери вже чекають на людей. Коло дамби на Печенігах чекаємо, коли кацапи нам почнуть передавати людей на евакуацію. Пожелайте нам удачі. Вон, вроді, все та їдять. Везуть тих, кого ми будемо евакуювати. Волонтери їхали за людьми по відкритій місцевості. Звісно, було дуже страшно всім, тому що ти їдеш туди на автобусах і ти чуєш, що тебе ведуть більше 2 десятків прицілів, на тебе дивляться вражеські війська, за тобою слідять, ти там як на блюдечці. Все прострілюється, все видно абсолютно, і ти розумієш, що тобі ніхто абсолютно не допоможе. А вже через дамбу люди переходили пішки. Так от це виглядить. С той стороны линия соприкосновения, мы перегружаем людей и развозим их. Все будет Украина. Найважче позаду. Далі людей машинами перевозили вглиб на українську сторону. На нульовій точці дуже багато було емоцій, емоцій у людей. Дуже багато було сліз. Люди в возрасте, дети, очень много детей, новорожденных детей, 2-3 месяца дети, мамы, которые прощались со своими детьми, которые не могли выехать оттуда, они от них отрывали частичку себя, и мы им гарантировали, что мы доставим этих детей в безопасности, в целости и сохранности. Вот немножко процесса. Везем людей. Помаши ручкой. На 3 часа дня почти 900 человек вывезли. Это одна из 2 точек эвакуации. Діти з окупованого Куп'янська їхали і співали «Червону калину». Це ті діти, яких 3 місяці окупанти щодня намагалися переконати, що України більше не існує. Червона калину, ти нашу славну Україну. Молодці! Ану, помаши ручкой. Чумазик, слава Украине! При этом колоссальное количество людей самостоятельно, пешком, простояв 12 часов на солнце, перешли на нашу сторону. Дети за войну, которым рассказывали о том, что Украины не существует, выучили Калину, выучили «Батька наш Бандера». Маленькі діти. І ось вони вже в безпеці. Тут перевіряють документи, працюють психологи. Цей хлопець колись був рятувальником. Працювати на окупантів відмовився. Разом із дружиною і маленькими дітьми зміг вирватися на українську сторону. Мене не випускали. Я сказав, що довезу до дамби, де можна перейти, і вернусь назад. Тобто я бросив машину там і пішов. Машина залишилась на той стороні. Там багато людей на той стороні, дуже багато людей намагаються виїхати сюди. А їх не пускають. Ну, жінки, діти і старики, і то, якщо попадеш по настроєнню. От, допустим, там 100 чоловік, 100 машин пропустили, і все. Родина залишила практично все, що мала – будинок і авто, бо жити в окупації не хочуть. Мобільного зв'язку немає. Інтернет є, але не везде і не у всіх. Поначалу не було взагалі. Магазини працюють, товар завозиться з Луганська. Там вже повним ходом йде рублі. Ольга з дітьми виїхала з Вовчанського району. Її рідний Білий Колодязь окупований з першого дня війни. Жінка кинула все, щоб жити в Україні і щоб у її дітей було майбутнє. Дом у нас хороший. Прошлий рік тільки ремонт зробили. Капітальний ремонт. Тільки мечта моєї життя була цей ремонт зробити. Ну, ми їхали, вирішили, що дом не столь важливий, як вся життя, діти, треба в майбутнє. В школу ходити треба, там школи
вони ходили. Загалом за один день вдалося вивезти з окупованих Куп'янська, Шевченкового, Великого Бурлука та Вовчанського району майже 1500 людей. Цю спецоперацію зорганізували і провели волонтери. У нас була повна логістика, зв'язь з ВСУ, зв'язь з тої сторони. Тобто ми повністю, ми, а тоді я, в принципі, вели до точок евакуації. Повністю все на нас було. Дальнейшее сотрудничество подключались СБУ, потому что есть понятие фильтрации, кому мы принимаем. Это герои, ребята, которые туда едут, герои только потому, что обычные парни на своих машинах смогли организовать выезд 1500 людей. Никто не смог этого сделать, а для этого нужно просто желание и поддержка волонтеров. Волонтери кажуть, готуються до нових виїздів, бо на окупованих територіях лишилося ще багато людей, які хочуть жити в Україні. З вірою в перемогу Світлана Шикера, Олександр Яновський, подробиці телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».